Короткий інтродакшн. В тій презентації я хочу розказати про задачі текстового пошуку, які можуть бути на проєктах, написаних на Ruby on Rails, і способи їх рішення. Все сказане, відразу скажу, все сказане є взято з мого особистого досвіду, тому воно не претендує на якусь таку глобальну істину. Ваш досвід може відрізнятися, і це класно. От. Пару слів про мене, але, наскільки я знаю, тут всі з мого проєкту, так що, ну, дуже-дуже коротко. Мене звати Андрій, якщо хтось не знає. Займаюсь девелопментом, я десь близько 15 років. Спочатку розробляв десктоп аплікації на всяких Delphi, .NET і іншому. Потім перейшов на веб, зараз працюю з Ruby, JavaScript, стаком. І 10 років, вже 6, напевно. І за цей час я працював на 5 Ruby проєктах в соцсерві, в різних стартапах, де була потреба в текстовому пошуку. От. Отже, адженда на сьогодні. Повнотекстовий пошук, phrase match і фільтри або фасети. Починаємо з full text search. Отже, коротко, що це таке є? Full text search – це, ну, якщо простіше пояснювати, це є пошук тексту, фраз там, всередині документів. Можливо, частковий пошук. Плюс від повнотекстового пошуку вимагається сортування результатів по релевантністю, підсвітка, власне, знайденого тексту, відображення якихось схожих результатів і по можливості корекція помилок. Тобто у Google, наприклад, це відомий did you mean, якщо ви неправильно ввели щось у поле пошуку, то Google вам спробує скоригувати. Які рішення для повнотекстового пошуку? Саме просте це є пошук засобами бази даних, MySQL або Postgres, або використання сторонніх сервісів, таких як Sphinx або Elasticsearch. Звісно, є ще інші, наприклад, Solr, але я з ним не настільки багато працював, щоб більш-менш впевнено про то розказувати. Також є окремі там сторонні платні сервіси. От, ну, але будемо розглядати тих два. Починаємо з пошуку засобами бази даних. І оскільки я краще знаю Postgres, буду розказувати в скопі Postgres SQL. І ключовими особливостями є не потрібно ніяких зовнішніх депенденцій, тобто вам не треба ставити ніякої аплікації, ніякого сервера, якісь налагоджувати communication layer, у вас є база і там все вже є. Також треба сказати, що такий пошук є відносно повільним, але не повільним загалом. Тобто він буде повільним відносно сторонніх сервісів, які можуть індексувати і здійснювати пошук по там, дуже великій кількості документів, там, мільйони, мільярди і таке інше. Також Postgres реалізує лише базові можливості повнотекстного пошуку. Тобто не буде фасетів, не буде якогось геолокейшена. Ну, звісно, це все можна реалізувати вручну, але вбудованих таких можливостей немає. Як виглядає пошук в Postgres? Тут простий приклад. Значить, наша задача – це пошук всередині таблиці documents по полям title і content. Отже, ця реалізація, яка тут наведена, вона не є найпростішою, але вона вже є оптимізована. Тобто у нас тут додаються спеціальні колонки, додаються індекси. Тобто в першому рядку ми додаємо колонку FTSCall і здаємо і тип TSVector. Це є внутрішній тип Postgres для повнотекстного пошуку. Далі ми відразу ж задаємо індекс на цю колонку, використовуючи метод gen. Ну, хто працював з Postgres, то знає, так коротко скажу, що це є індекс, який оптимізований під пошук даних, але не під запис. Тобто очікується, що в нашому проєкті буде більше читатися даних, ніж записувати, тому нам вигідніше використовувати тут індекс типу gen. Далі, в третьому рядку, ми попілетимо значення FTS-колом.
Для цього ми використовуємо таку функцію toTSFactor, в яку ми передаємо значення тайтлів і контенту наших документів. Функція toTSFactor переводить цей текст в свій внутрішній формат і записує FTS call. І далі четвертий рядок, це ми вже здійснюємо фактичний пошук по нашій таблиці documents. Ну, всього-навсього задаємо умову, where FTS call мечиться з text-to-find, який так само переведений функцією toTSQuery в внутрішній формат для повнотекстного пошуку Postgres. Як результат, ми отримуємо просто наші дані, яких тайтл або контент буде мечитись на наш введений текст. От, але оскільки ми працюємо з Ruby on Rails, то ми можемо розглянути рішення, які були реалізовані спеціально під цей фреймворк. Так, ми будемо розглядати GMP G-Search і коротко про нього. Він досить активно розробляється, у нього дуже хороший test coverage. Він підтримує Rails, починаючи від версії 4.2. І також він реалізує дві стратегії пошуку – Single і Multimodal Strategy. Single Search означає, що ми здійснюємо пошук по кожній моделі окремо. Multimodal Search означає, що ми будуємо якийсь глобальний індекс для всіх моделей, де ми хочемо реалізовувати пошук. І, відповідно, у нас пошук буде тільки один, але повертати результати з різних моделей. Це має свої плюси і мінуси, про які я зараз розкажу. Отже, але спочатку, як швидко почати роботу з тим джемом, після додавання його в джем-файл, ми можемо заінклудити модуль PG-Search в нашу модель і задефайнити, і викликати метод PG-Search-Scope, передати йому першим параметром ідентифікатор нашого пошуку, і далі задати, власне, що ми будемо шукати. Ну, тут показано, що ми будемо шукати по тайтлу і по контенту. Цей параметр against є хешом, відповідно, значенням хеша є вага цих колонок. Це означає, що текст, знайдений в колонці title, буде мати більшу вагу, відповідно, більшу релевантність, ніж той самий текст, але знайдений в полі контент. Відповідно, якщо ми будемо сортувати по релевантності наші результати, то ті, де текст був знайдений в колонці title, будуть вище. Ось. І далі ми просто викликаємо цей наш задефайнений метод searchFullText, передаючи йому, власне, те, що ми будемо шукати. Повертається active record relation, до яких ми можемо, відповідно, аплайти наші скопи, пагінацію, ліміти і таке інше. Це є приклад для single model search. От. І коротке рев'ю цього джема, тобто плюси його і мінуси. Плюсом є, як ви бачили, просте налагодження, простий початок роботи. Також плюсом є те, що немає ніяких external dependency. Також, як я вже казав, цей джем повертає Active Record Relation, до якого можна аплаїти інші Active Record фічі. Він підтримує Postgres SQL Extension. Я пізніше розкажу, що це таке. Також може сортувати відповідно по релевантності. Мінусом є, відповідно, що він реалізований тільки для Postgres SQL. Також мінусом є то, що multimodal індекси не заповнюються даними автоматично, тобто вам потрібно буде створити якусь cronjob, наприклад, яка буде, наприклад, раз на годину чи раз на день буде записувати дані в ваш індекс. І також мінусом є те, що підтримуються тільки базові можливості повнотекстного пошуку. Тобто ніяких ні фасетів, ні нічого більше нема. Звісно, це все можна реалізувати вручну. От. Тепер
Якщо ми хочемо все-таки використовувати якийсь сервіс зовнішній, у даному випадку Sphinx, тоді нам потрібен інший solution. Коротко про Sphinx. Він може конектитись напряму до вашої бази, навіть не використовуючи вашу Rails аплікацію, може дані оновлювати напряму з вашої MySQL або PostgreSQL бази. Також є варіант запускати Sphinx як storage engine до MySQL. Таким чином Sphinx буде доступний всередині MySQL, і ми можемо, наприклад, доступатися до, ну, здійснювати повнотекстний пошук всередині MySQL, наприклад, функцій чи процедури такого іншого. Також Sphinx має вбудований інтерфейс, схожий на SQL, ну, точніше, це є діалект SQL. І Sphinx підтримує фасети, ну, і ще багато чого іншого, чого я вже тут не назначав. Тобто geolocation, там, pre-population даних і таке інше. В Rails ми можемо використовувати jumpy назви Think in Sphinx. Це є дуже старий проект, розробляється приблизно 10 років вже. Він є сумісний зі всіма версіями Rails, починаючи від 3.1. Він є дуже добре документований. І його особливістю є те, що вам треба все-таки поставити MySQL Gem, ваш Gem файл, навіть якщо ви використовуєте Postgres. Як почати працювати? Спочатку потрібно задефайнити індекс. Тобто ми беремо наш попередній приклад, наша таблиця documents, відповідно модель document, шукаємо по title і по контенту. Відповідно ми дефайнимо індекс для цієї моделі. Далі в aftersave ми додаємо на callback від ThinkSphinx, який буде оновлювати дані в індексі після їх зміни. Далі нам потрібно все-таки виконати React Task, який запопулейтить цей індекс з даними з моделей. І все, ми можемо шукати текст, використовуючи метод search. От. Плюси і мінуси. Так само, як і в попередньому випадку, ми можемо задавати різну вагу стовпцям. Є фасети, є дуже багато фільтрів. Детальніше можна дивитися в документації. І також цей джем реалізує дві стратегії реіндексування. Real-time і SQL. SQL-стратегія означає, що Sphinx буде оновлювати даних напряму з вашої бази. Тобто це є швидко, тому що ваша Ruby on Rails аплікація при цьому не зачіпається. Але real-time-стратегія дозволяє вам модифікувати ті дані. Тобто ви маєте Ruby код, маєте Ruby методи, і фактично ви можете редефайнити те, що попадає в індекс Sphinx. О, це має свої плюси, коли ви, наприклад, форматуєте дані, або, наприклад, у вас, ну, от, практична задача дані у вас записані в HTML форматі, ви хочете перед індексуванням забрати всі HTML-теги. Тобто ви можете зав'язати real-time стратегію реіндексування і Rails-хелпери. От. Мінусами є те, що це, на жаль, є такий великий мінус Sphinx загалом при використанні SQL-індексів. Sphinx не може записувати всі зміни даних в основний індекс. Ці зміни записуються в окремий індекс, який називається Delta. І його потрібно синхронізувати з основним. Тобто це робиться періодично, так само треба дефайнити cronjob. І воно може породити таку проблему, це знову таки практична проблема, яка була на одному з проєктів, що дані в індексі Sphinx не є актуальні. Тобто щось змінилось, наприклад, документ видалився, але ті зміни ще не, вони є тільки в Delta індексі, по якому Sphinx не шукає по замовчуванні, а в Core індексі їх немає, тих змін. Відповідно, при пошуку Sphinx може, наприклад, повернути вже неіснуючий документ. От, щоб цьому запобігти, треба мержити обидва індекси, Delta в Core,
Але це потрібно якось теж дефайнити, наприклад, крім джоби. От. Це про Sphinx. Далі Elasticsearch. Це інше рішення. Воно зараз, я б сказав, більш популярніше, ніж Elasticsearch. Воно реалізовано в вигляді такого REST-аплікації, з якою можна коннектись по HTTP протоколу і передавати дані в часовому форматі. Воно дуже добре скейлиться, є можливість будувати кластери, там цілі на Elasticsearch, можна на їхньому сайті подивитися, почитати якийсь case studies. Так само підтримуються фасети, але в термінології Elasticsearch вони називаються aggregations, вони перейменувалися вже досить давно. Так само Elasticsearch має великі можливості по опрацюванню даних, які індексуються. Тобто є можливість там якось мержити дані, є можливість переводити, наприклад, стрічки в числа або навпаки. Ну, дуже багато можливостей теж можна прочитати на сайті Elasticsearch про них. Якщо ми використовуємо Ruby on Rails, то одним з варіантів, не найкращим, але більш-менш надійним, є використання джему SearchKick. Ключові особливості. Він був розроблений і далі розробляється для одного конкретного проєкту. Його інтерфейс є схожий на Active Record. Він підтримує Ruby on Rails, починаючи від версії 4.1. І також недавно автор реалізував можливість такого Zero Downtime Reindex. Тобто реіндексація здійснюється в background джобах. Ось. Як його використовувати? Дуже просто. Ви виконуєте цей класметод в вашій моделі. Далі по перший раз ви реіндексуєте дані, і далі ви можете шукати вже. Реіндексацію даних цей джем вже бере на себе, ну, хоча, звісно, воно все кастомізується. Плюси і мінуси. Насправді у цього джема є дуже багато фіч. Тобто автор постарався витягнути все можливе з Elasticsearch. Також автор реалізував bulk апдейти, коли, наприклад, мільйон документів може бути переіндексований одною кверією до Elasticsearch. Це дуже класно. Також серед тих фіч є такі цікаві штуки, як автокомпліт. І на сайті є прекрасна документація по тому, як реалізовувати. А також фасети. Ну, aggregation, термінологія Elasticsearch. Мінуси. Я працював з тим джемом пару років і що для себе визначив. Автор, скажімо так, розробляє його лише для потреб свого проєкту. Автор так само не завжди встигає документувати нові фічі того джему, відповідно, приходиться так дивитися по коду, що воно все робить. Також він використовує таку своєрідну термінологію, мабуть, теж специфічно для своїх якихось потреб, але враховуючи часто відсутність документації, приходиться розбиратися ще в цій термінології. Також автор створив такий дефолтний сетап, дефолтний індекс, от, які дає якраз оцю от можливість використовувати, просто написати SearchKick, і цей джем вже буде працювати нормально, буде покривати більшість ваших потреб. Ну, але це все в теорії, насправді, як ми визначили, для більш-менш якихось практичних реквайрментів, це дефолтний сетап не підходить. Тому всі індекси треба переробляти вручну, і по тому документація, на жаль, дуже-дуже погана. Тому ми свого часу потратили досить багато зусиль на розробку свого індексу так, щоб він працював правильно з тим джемом. От. А тепер про альтернативу. На жаль, от мені здається, зараз не самий найкращий час для інтеграції Ruby on Rails і Elasticsearch, тому що старий джем, який всі використовували, якщо дивилися Railscast, то там Ryan Bates про нього згадував, називався Tire. Він є вже закинутий. Автор почав розробляти той самий функціонал з нуля, але розділив його на декілька джемів. Тобто Elasticsearch Ruby, Elasticsearch Transport, Elasticsearch Rails і таке інше. Ви можете використовувати ті low-level джеми, але в такому випадку вам прийдеться вручну
розробляти, наприклад, вашу стратегію реіндексації даних. Тобто, чи це буде в бекграунді, чи це буде в основному потоці аплікації. Це треба буде робити вручну. Як варіант, ви ще можете використовувати джем від команди TopTel, але там так само є деякі проблеми з документацією, плюс коли ми до нього дивилися, там ще були баги якісь з індексом, реіндексом даних, тому ми перестали не використовуватися, перейшли свого часу на SearchKick. Тобто якогось такого глобального солюшену, такого як, наприклад, той же ThinkSphinx для Сфінкса або Sunspot Gem для Solr, зараз не існує, на жаль. Тобто ви можете використовувати один з тих варіантів і доробляти його під ваші потреби. Отже, висновки. Якщо ваша база має відносно малий, тобто 100 тисяч записів, 500 тисяч записів, об'єм документів, і ті документи є вже задефайнені, тобто вони збільшуються, ну, кількість тих документів зростає досить повільно, вам вигідніше не використовувати сторонній сервіс, не треба не використовувати якусь сторонню депенденцію, сторонні джеми, ви можете просто використовувати засоби вашої бази даних. Тобто PostgreSQL має Full Text Search, MySQL так само має в собі таку можливість. Але якщо ваші дані швидко зростають, об'єм документів швидко зростає, тоді вам безумовно потрібно використовувати якийсь solution типу Elasticsearch або Sphinx. Що з них краще? Ну, тут тяжко сказати, це вже скоріше реквайрменти на проєкті або персональні вподобання. То всі вони мають свої плюси і мінуси. Отже, наступним розділом є Phrase Match. Що це таке? Розглянемо практичний приклад. Ви зайшли в якийсь інтернет-магазин. Ви, наприклад, вводите в рядку пошуку iPhone. І ви хочете бачити, власне, результати з айфонами. Тобто ніяких iPhone Card Holder, ніякий там iPhone Case. Вам суто цікаві самі телефони. Це є Phrase Match. Тобто ви знаєте точно, що ви хочете. Ви задаєте точне ім'я, що вам потрібно знайти. І ви не хочете бачити нічого, що не є актуальним для вас. Тобто ви хочете бачити лише ті результати, які ви шукаєте, і нічого іншого. В даному випадку Full Text Search не буде ефективним, тому що існуючі рішення пропонують результати, які не дуже відповідають або слабо відповідають заданій квері. В такому випадку вам потрібно використовувати інше рішення, про яке ми зараз поговоримо. В Ruby on Rails є чудовий джем, називається RunSec, який дозволяє вбудувати подібні phrase match форми, ну і відповідно здійснювати фільтрацію по певним критеріям. Його особливостями є, він використовує лише вбудовані засоби вашої бази даних для пошуку або фільтрації даних. Так само, по замовченню, що є дуже добрим, він здійснює пошук незалежно від регістру. Так само він має будовану фічу для побудови пошукових форм. І він є сумісний з версією Rails аж до останньої 5.1. Як почати працювати? Він працює в контролері, тобто модель ви нічого не задаєте. Ви викликаєте вашу модель, метод RunSec, і передаєте їй query. Далі ви можете просто викликати з цієї query метод result, і воно поверне вам вже active record relation з вашим результатом. Знову ж таки, ви можете аплайти туди ваші скопи, пагінацію, фільтрування і таке інше. Також на Vue ви можете задефайнити пошукову форму. Зверніть увагу на назву полів. Title cont в даному випадку означає, що буде здійснюватися пошук по полю title. І буде шукатися текст всередині цього поля.
Тобто це не буде exact match, а буде пошук по, просто всередині поля. Цей джем після своєї роботи повертає ще таку простеньку SQL query, який використовується вбудований methods-like, який є і в MySQL, і в Postgres, і в всіх інших базах даних. Матчери формуються динамічно. Ви задаєте назву поля і якийсь суфікс, який буде показувати, як саме відбувається буде матч. Тобто є їх дуже багато в тому джемі. Тобто це може бути equal матчери, можуть бути арифметичні матчери, great, less і таке інше. Можуть бути presence матчери, present, blank, boolean матчери, true, false і таке інше. Ну, їх тут є дуже і дуже багато на будь-яку потребу. І тепер коротко, як прискорити подібний пошук. Знову ж таки, буду показувати на прикладі Postgres, щоб прискорити роботу оператора like, нам потрібно зробити одну річ. Спочатку, дві речі. Спочатку нам потрібно додати extension Postgres trigram. І що воно робить? Воно буде потрібно нам буде для розбиття нашого тексту на такі так звані trigrams. Це є частинки нашого тексту від 1 до 3 символів. Це підвисить результати пошуку, якість тих результатів. Якщо ж ми використовуємо Ruby on Rails, ми можемо зробити це таким чином. Ми можемо наші міграції виконати Enable Extension і далі додати спеціальний індекс на ту колонку, по якій ми будемо здійснювати пошук. Тобто в даному випадку ми задаємо індекс на колонку Title, ми задаємо там опції для того індекса, от якраз то, що ми будемо використовувати trigrams, і в результаті в нашому індексі саме вони будуть записуватися. Тобто наші дані в цьому індексі будуть записані, враховуючи цей trigram алгоритм. І в подальшому ми можемо здійснювати пошук вже набагато швидше, ніж простим виконанням методу like. Тобто він буде виконуватися і так, але він буде, ну, десь я бачив тести, що 100 разів, 1000 разів швидше. І також буде видавати нам кращі результати, тому що ми використовуємо trigrams. Отже, плюси і мінуси джема. Плюсами є те, що джем може будувати досить якісно search-форми. Також ми можемо задавати там фільтри. Також він повертає Active Record Relation, відповідно ми задаємо все, що нам потрібно від Active Record. А також в цьому джемі є хелпери для сортування результатів. Матчери я вже показував. І в цьому джемі є хороша документація. Мінусами є на даний час проблеми з використанням оперативної пам'яті. Тобто я бачив pull request, але там більше proof of concept, як то можна пофіксити. І також цей джем не має вбудованих функцій для ренкінга, тобто сортування результатів по релевантності. Тобто це треба робити вручну. І тепер третій варіант пошуку – це є фасети. Фасети – це є, грубо кажучи, фільтри, по яким ми можемо фільтрувати результати пошуку, але з відображенням кількості результатів по кожному з фільтрів. Тобто вимогами, які ми ставимо для фасетів, є можливість не показувати нам фасети, для яких у нас просто немає результатів. Також вимогою є підрахунок результатів всередині фасетах, ну і відповідно фільтрація по одному або по декільком фасетам. Як це виглядає, от можна побачити на скріншоті це. Я думаю, будь-який інтернет-магазин зараз має цю фічу. Імплементації в Sphinx, Elasticsearch і в інших full-text search-енджинах вони вбудовані.
Якщо ж ми використовуємо бази даних, то ми повинні це робити вручну. Ну, на жаль, я не знаю такої бази, де би були фасети вже заімплементовані. Ось. Висновки. Отже, як я казав, якщо нам потрібен повнотекстовий пошук, ми повинні дивитися, скільки документів у нас є і як часто вони будуть додаватися або оновлюватися. Якщо документів у нас небагато, припустимо, це якась вже визначена кількість якихось там айтемів, то нам не потрібно використовувати якийсь сторонній сервіс. Ми можемо використовувати просто можливості нашої бази даних. Якщо ж кількість документів постійно зростає, тоді нам потрібно використовувати сторонній сервіс і придумувати якусь стратегію для реіндексу і додавання нових даних. Ну, на щастя, ті джеми, які я вказав, вони допомагають нам в тому. Якщо ж у нас є phrase match requirement, тобто відповідність якихось документів повній фразі, то нам так само не потрібно використовувати сторонній full text search engine. Ми можемо так само використовувати просто засоби нашої бази даних. Ну, з допомогою, звісно, джему такого як RunSack, ну або вручну. От.